Останніми роками у Харкові гостро стало питання необхідності самостійної освіти. Справа навіть не у якості викладання у вищих навчальних закладах, питання скоріше у тому, що вступивши в той чи інший виш, молоді люди часто не зовсім уявляють, що їм робити по закінченню альма-матер. Хтось поступав за бажанням батьків, хтось керуючись престижем навчального закладу, і тільки невеликий відсоток у свої 16-17 років вже точно знає, якій справі хоче присвятити своє життя. Коли є попит, є і пропозиція. У Харкові почався справжній бум на лекції, майстер-класи, профільні школи. А купка молодих і ініціативних людей організувала відкриту міську школу для тих, хто хоче постійно розвиватись. Сегодня на лекции мы рассмотрели вопросы решения в сфере правового регулирования IT бизнеса в Украине. Лекция получилась интересной, собралось около 60 человек, много было вопросов, живых, конкретных, практических ответов. Практические ответы без воды, это по факту является фишкой наших лекций. Мы даем конкретные ответы на конкретный вопрос. Зустрічі відбуваються щонеділі, і кожного разу лекції читають абсолютно різні люди з різних сфер діяльності. Найбільшою популярністю користуються лекції, що відносяться до IT-сектора та бізнесу, відзначають організатори. Мы стараемся учесть максимально актуальные вопросы, обращаемся к нашим читателям, они рекомендуют лекторов, которых хотели бы послушать, мы обращаемся к ним напрямую. Лекторов всегда подбираем в разных сферах деятельности для того, чтобы расширить круг своих знаний. Мы не хотим отталкиваться от каких-то определенных концептуальных, целенаправленных сфер знаний, потому что нужно быть умным и образованным во всем в целом. Так как ограниченная информация, которую мы получаем, дает нам ограниченные знания. И чем больше информации мы будем получать от умных, талантливых и образованных людей, тем больше знаний у нас будет. Програма «Пар культури» не буде робити висновки, в якому віці потрібно обирати собі професію. Але цілком очевидно, що при виборі свого шляху варто ставити самостійні питання і приймати відповідальність за відповіді.